Вітаю вас в ефірі АТВ «Правова допомога», платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань. Зокрема, наша тема сьогодні – це підліткова злочинність. Давайте спершу послухаємо запитання. Моєму племіннику 16 років. Він добрий і чуйний хлопець, але так склалося, що він вчинив проступок. Вкрав у сусіда велосипед. Він щиро розкаюється, говорить, що просто хотів покататися і до кінця не розумів наслідків своїх дій. Та й сам сусід його наче пробачив. Але ж працівники поліції сказали, що племінник уже має статус підозрюваного. Розпочалося слідство. Чи можливо якось врятувати хлопця від кримінальної відповідальності? Світлана, місто Буринь. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги, адвокат Валентина Волобуєва. Вітаю вас, пані Валентина. Вітаю. Ми послухали запитання, маємо ситуацію з конкретним правопорушенням, але вчинила його неповнолітня особа. От скажіть, що в такому випадку передбачається, яка відповідальність? Починаючи з 2020 року, був підписаний спільний наказ між Міністерством юстиції України і Офісом Генеральної прокуратури про реалізацію пілотного проєкту «Відновне правосуддя для неповнолітніх», які вперше вчинили кримінальне правопорушення. Дана програма передбачає, що особи, які вперше вчинили кримінальне правопорушення, неповнолітні особи, тобто це особи від 14 до 18 років, держава їм надає шанс для того, щоб не отримати клейма засудженої особи, тобто, щоб особи не понесли покарання. От саме той випадок, який нам задає клієнт, особа може бути підпасти під дану програму. Але для цього повинні бути певні підстави. Тобто, перша підстава у нас уже є – це неповнолітня особа, яка вчинила кримінальне правопорушення. Друга підстава – це кримінальне правопорушення проступок, який також підпадає під дану програму. Третя підстава – те, що в даному кримінальному правопорушенні є потерпіла особа, це одне із головних. І четверта підстава, яка повинна бути на сьогоднішній день, ми цього ще не знаємо, тобто дві сторони, як особа, яка вчинила кримінальне правопорушення і потерпіла особа, повинні дати добровільну згоду на те, щоб дана програма відносно них була реалізована. Скажіть, будь ласка, який саме алгоритм дій цієї програми і от що в першу чергу робити батькам дитини? Якщо вже є кримінальне провадження, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, починається досудове розслідування. Досудове розслідування відносно неповнолітніх осіб, які вчинили кримінальне провадження, відбувається спеціальним органом досудового розслідування. Також сюди задіяні і ювенальні прокурори, які відповідно керують даними кримінальними провадженнями. Під час вручення підозри неповнолітній особі, яка вчинила кримінальне правопорушення, їй роз'яснюють її права і обов'язки, вручається пам'ятка. І саме в цей момент роз'яснюється неповнолітній особі, а відповідно і його представнику, це матері, батьку або осіб, які їх заміняють, про те, що особи мають право на застосування даної програми. Точнісінько так відбувається і з потерпілим. Якщо особа визнана потерпілим у кримінальному провадженні, йому також вручається пам'ятка про права і обов'язки і дається інформація про програму відновного правосуддя. Розповідаються її наслідки, підстави і саме як вона реалізується. Якщо особи погоджуються на дану програму, відповідно процесуальним керівництвом, а це органом прокуратури, вони надають їм заяву згоду на участь у програмі. Ця заява згода відразу в цей же день надходить до регіонального центру надання безоплатної правової допомоги, тобто до нашого центру. І ми протягом однієї доби повинні забезпечити реалізацію цієї програми шляхом призначення адвоката-медіатора, який буде реалізовувати цю програму, проводити зустрічі із зацікавленими сторонами, з потерпілою стороною спочатку, потім із особою, яка вчинила кримінальне правопорушення, та його законними представниками. Третім етапом – це є спільна їхня зустріч для того, щоб вони домовилися про ті заходи, які вони бажають для себе реалізувати. Також в даній програмі регіональний центр залучає і психологічні служби. Чи це обласного рівня, чи це, можливо, приватні психологічні служби. Для того, щоб психолог пропрацював з цією особою, яка вчинила кримінальне правопорушення – і при можливості застосували заходи ресоціалізації.
організаційного характеру для того, щоб зрозуміти, що ж таке відбулося. Є багато випадків, коли дані засоби застосовуються не лише до однієї особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, а до всієї родини, тобто в те середовище, де ця дитина зростає. Можливо, саме проблема і в тому. В нашому випадку в Сумській області, наприклад, крім психолога, сторони домовилися про те, що особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, це були хуліганські дії, вони застосували такий захід реабілітації, як, наприклад, він пошкодив паркан, особа відремонтувала даний паркан, зрозумівши всі наслідки, які вона вчинила. Тобто такі заходи також застосовуються. Після зустрічі адвоката, медіатора, посередника і сторонами, якщо сторони дійшли згоди, укладається медіаційна угода. І дана угода надсилається до регіонального центру. Ми, в свою чергу, дану угоду складаємо по ній звіт, які заходи були застосовані, до чого сторони дійшли, якої згоди, і надсилаємо її уже або до судовому органу розслідування, якщо ще справа знаходиться на досудовому розслідуванні, або процесуальному керівнику, але якщо вже справа знаходиться в суді на розгляді, то відповідно даний звіт ми надсилаємо до суду. І вже суд, розглядаючи справу, приймає до уваги, чи застосовувати в своїй ухвалі, вироку, рішенні дану програму як пом'якчуючу обставину, чи звільняти від кримінального відповідальності особу, чи не звільняти її. Пані Валентино, ви згадали про медіаторів. Скажіть, будь ласка, от в чому їх роль заключається? Медіатори – це адвокати, які є в реєстрі адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Ці адвокати проходять певний курс навчання, отримують сертифікат про те, що вони можуть бути залучені до проведення медіації, зустрічі між потерпілим і обвинуваченим у даному кримінальному провадженні. Ці медіатори, вони укладають з регіональним центром контракт і, відповідно, ми залучаємо їх для проведення медіаційних зустрічей між сторонами. Жодним чином їхня якби суть в чому? В тому, щоб сторони зустрілися, порозумілися, порозмовляли і дійшли певної згоди для того, щоб була застосована програма відновного правосуддя для неповнолітнього, який вперше вчинив кримінальне правопорушення. Тобто суть і роль медіатора не для того, щоб щось розповісти і розказати сторонам, а саме для того, щоб, наприклад, неповнолітня особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, щиро розкаялася і зрозуміла свій вчинок, попросила вибачення, відшкодувала завдану шкоду. А відповідно, в потерпілої сторони відновилися її права. І також вони знайшли спільні точки в розмові в своїй і вибачили один одного. А якщо підліток в подальшому ще раз іде на таке правопорушення, то чи може він знову взяти участь в цій програмі? Ні, однозначно ні, тому що саме програма покликана на те, щоб дати єдиний шанс особам неповнолітнім виправити дану ситуацію і особа не отримала таке клеймо, як засудженої особи. Тобто тут повинна саме суть цієї програми, її реалізації в тому, щоб особа усвідомила, якщо вже вона другий чи третій раз вчиняє кримінальне правопорушення, то про яку свідомість може йти мова. Лише один раз дана програма може бути застосована до особи, і то в конкретних кримінальних правопорушеннях. Є вже приклади успішного застосування цієї програми в нас в Сумській області? Так, на сьогоднішній день ми маємо 5 успішних програм застосування по Сумській області. Безпосередньо пройшли медіаційні зустрічі між потерпілою стороною і особою, яка вчинила кримінальне правопорушення. Вони домовилися, відносно осіб були застосовані заходи ресоціалізації. Ці заходи застосовуються до особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. І, відповідно, ми маємо вже 5 рішень суду, де дана програма була, відповідно до судових рішень, пройдена успішно, і особи дані звільнені від кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день у нас є ще одна 6-та така справа, але по ній ще рішення судом не прийнято. Спасибі вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати юридичні консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.